4 роки тому «Біблія моди» журнал Vogue оголосив нову б'юті-еру – еру об'ємних сідниць. Тепер усі фешн-блогери виснажливо тренуються, аби бути схожими на голівудських селебрітіс, чиї сідниці стали масовим трендом. Мене звати Катерина Коруняк, я фітнес-тренер, і сьогодні я вам розкажу 5 вправ, які допоможуть зробити ваші сідниці об'ємнішими. Поїхали! Вправа перша – присідання. Ефективна та базова вправа, в якій працюють не тільки сідниці, а й ноги, спина та навіть прес. Запам'ятайте, під час присідання п'яти завжди на підлозі, спина пряма, без нахилів вперед. Стопи на ширині плечей, постава пряма. В руках гантелі. Якщо гантелей немає, руки тримають уявну штангу. Вдома можна використати пляшки з водою. Присідаємо, робимо це глибоко, і в момент, коли треба вставати, уявляємо, що штанга стає ще важчою. Робимо 4 підходи по 8-10 присідань. Відпочинок не більше 1,5 хвилини. Цю вправу краще виконувати з штангою або гантелями. Ноги на ширині плеч, руки випрямлені, тримають уявну гантелю на рівні плеча. Лівою ногою, ніби намагаючись зробити широкий крок, робимо випад вперед. Повертаємось у початкову позицію. Потрібно зробити 3 підходи по 8-10 випадів на кожну ногу. Вправа третя – ластівка. Стаємо рівно, повільно відводимо ногу назад. Якщо вам важко втримати баланс, тримайтесь рукою за стіну. Не піднімайте ногу занадто високо, достатньо буде 30 градусів. Тримайтесь в такій позиції стільки, скільки зможете. Далі повертайтесь у початкову позицію і зробіть все те саме на іншу ногу. Повторювати цю вправу потрібно 15 разів на кожну ногу. Вправа четверта – махи ногами. Ця вправа підвищить кровообіг в сідничних м'язах та стегнах, сприяє пружності. Стаємо біля стіни, тримаючись руками, робимо амплітудні махи ногами вправо та вліво. Розвертаємось і повторюємо все те саме, тільки вперед і назад. Для максимального результату затримайте ногу у верхній точці на пару секунд. Зробіть 25 махів у кожному напрямку. Вправа п'ята – місток. Ляжте на підлогу. Якщо працюєте зі штангою, покладіть її трохи нижче живота. Руки випрямте перед собою. Ноги зігніть та максимально наблизьте їх до сідниць. Поступово і плавно піднімайте таз вгору, максимально напружуючи сідниці. Для кращого ефекту затримайтесь у позиції на 10-15 секунд. Повторіть цю вправу 3 рази по 15 повторень. Та наостанок пам'ятайте, сідниці повинні набирати об'єму за рахунок м'язів, а не тістечок та лежання на дивані. Багато ходіть пішки, ведіть здоровий спосіб життя і виконуйте вправи, які ви сьогодні побачили. З вами була фітнес-тренер Катерина Коруняк. Будьте гармонійними. До зустрічі!